Знову рекордне зростання. В Україні за добу виявили 4069 інфікованих коронавірусом. Тим часом у Кривому Розі другу добу фіксують однакову кількість нових випадків – 12. Всі пацієнти вже лікували стаціонарно. В інфекційній лікарні померла пацієнтка 80 років з діагнозом COVID на фоні хронічної серцево-судинної патології та порушення обміну речовин. Одужало 26 осіб. Всього у місті лікується 265 пацієнтів з коронавірусом. В інфекційній лікарні зі встановленим діагнозом COVID 75 чоловік, з підозрою 70. 43 пацієнти у важкому стані, 13 в реанімації. 29 пацієнтів з COVID лікуються в стаціонарах 7, 14 та 8 лікарень. Показник охоплення тестами в Кривому Розі складає близько 127 досліджень на 100 тисяч населення при нормі 24.